Стан туристів, що постраждали внаслідок інциденту у Буковелі, стабілізується. Нагадаю, 2 дні тому під час стрибка з банджі обірвався трос. Хлопець і дівчина впали на бетон. Зараз на курорті перевіряють технічний стан атракціонів. Більше подробиць у Жанни Дучак. Ми їх стрибнули, я ще не пам'ятаю. Останнє, що пригадує Віталій, стрімке падіння вниз. Отямився хлопець уже у лікарні. Розповідає, того дня приїхали у Буковелі разом із дівчиною святкувати її день народження. Вирішили разом стрибнути з вежі. Ми стояли перед тим, на 20 стрибали всі. Нас знімали нормально. Там два повністю поодівали, позав'язали, там все було нормально, поки не стрибнули. Замість мальовничого прольоту над водою – жорстке падіння на бетон. Хлопця у тяжкому стані доправили у реанімацію. Падіння з джампінгу, з відкритою черепно-мозковою травмою, забій головного мозку, перелом кісток, склепіння черепа, пневмоцефалію. Дівчині пощастило більше. У неї була травмована голова, верхня права кінцівка, поперекові відділи хребта, кістки тазу. Ось саме та вежа, звідки стрибала пара. 28 метрів заввишки. Причину трагедії вже встановили. Обірвався один з тросів. Вони, коли обірвалася вірьовка, вони долетіли майже до води. І на основній вірьовці їх підкинуло назад. Десь від 5 до 7 метрів вони. І вони приземлились на бетон. В адміністрації курорту від нещасного випадку відхрестилися. Кажуть, атракціон належить підприємцеві з Києва, який лише орендує місце. Директор курорту наказав все знову перевірити, всі атракціони, все, що зв'язано з небезпекою для життя дітей, все знову ретельно перевіряти. Хоча планові перевірки вже були. Чому, попри усі наявні сертифікати перевірок, трос все ж не витримав, становить експертиза. Фахівці припускають, він міг бути бракованим. Власники атракціону запевняють, усе обладнання сертифіковане і кажуть, що їхньої вини немає. Щодня проводиться огляд технічний зі сторони завідуючого атракціону. Раз на 3 місяці робиться якась заміна споряджень. Тому з технічної точки зору самого атракціону на момент проведення цього дійства я помилки не бачу. Атракціон поки що не працює. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки». Власникам джампінгу загрожує обмеження волі до 3 років. Катерина Сривкова, Жанна Дучак, Зиновія Танас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.